попереду 5 днів вихідних, така міні-відпустка, гарний привід поїхати до рідних в інше місто чи на природу. Тим часом грабіжники не відпочивають. Як вберегти своє житло від злодіїв, а здоров'я від зайвих нервів – дивіться далі. З приходом тепла розпочинається сезон крадіжок. Статистика каже, найпопулярніший серед злочинців спосіб незаконно збагатитися – це вдертися до чужого будинку чи квартири. Чернівчани розповіли, як бережуть своє житло від некликаних гостей. Завжди хтось вдома залишається, якщо так. Була постійна собака, Стаффорд. Вже, правда, немає його. От і сигналізація поставлена. Собаку, сигналізація. Ну, є ще охорона, є ж різні охоронні заклади, які, в принципі, підв'язані під захист наших осель. Можна собаку спустити. Якщо ви живете в квартирі, можна зробити ще такий як тамбур і подвійні двері. Можна закриватися на 3 замки, але бажано дружити з сусідами і покласти разом на під'їзд сигналізацію. А чого боятися? Як він має зайти, то він і так зайде. А скільки секретних замків і всяких цих і заходять. Так що від злодіїв поки що спасу немає. 2 замки, 2 подвійні двері. Бережу все, що цінне, в банку на рахунку, а так вдома немає, в принципі, такого, що брати. Та часто досвідчених крадіїв не зупиняють ані міцні замки, ані злі собаки. Про це добре знають у поліції охорони. З приходом теплої пори року якраз активізовуються крадіжки з приватних помешкань. Ну, на мою думку, саме краще, що зробити, це встановити все-таки охоронну сигналізацію. Тому що такі методи, як встановлення там броньованих дверей, рішіток на вікна, вони не завжди діють. І це тільки відтягує час. Поліція охорони цілодобово наглядає за квартирами, приватними будинками та іншими приміщеннями на усій території Буковини – від Путильського району до Сокирян. З часу, відколи спрацьовує сигналізація, до моменту прибуття групи швидкого реагування минає до 5 хвилин, розповідає Сергій Чоботар. Телефонуємо замовнику, а він нам каже, у мене все хорошо, я вдома, можете не їхати, у мене все тихо, спокійно. Хоча наші чергові пульта, вони бачать, що на першому поверсі, у першій зоні йде рух, тобто працює один датчик, другий. І коли ми прибули на місце, то було встановлено, що крадії ночі проникли у присутності наших замовників, власників цього будинку, які знаходилися на другому поверсі. Буковинці можуть встановити і короткотермінову сигналізацію. Окрім того, поліція охорони також облаштовує будинки людей камерами і пожежною сигналізацією. Мар'яна Боднарюк, Андрій Бочук, Чернівецький промінь.